справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю телеглядачів каналу ТВ4. В ефірі «Тернопільська погода». 24 січня – Міжнародний день ескімо. Саме цього дня, майже століття назад, у Христіана Нейтона, кондитера із США, виникла ідея полити брикет вершкового морозива шоколадом. Саме з того часу ескімо набуло популярності в усьому світі. Тож, незважаючи на холодну пору року, це хороша можливість поласувати улюбленим смаколиком. Тож, якою буде погода 24 січня, вже знаєте. Тернополяни. Привіт, мене звати Ірина. Погода по області хмарна з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться, вітер помірний. Температура вночі від 1 до 6 морозу. Вдень 2-7 градусів тепла. Гарного вам дня! Всім привіт, мене звати Богдана. Погода по місту. Хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться, сильного вітру не очікується. Температура вночі від 3 до 5 градусів, в день 4-6 градусів тепла. Гарного дня! Нехай холодний день не псує ваш настрій, а навпаки спонукає зігріватись та дарувати тепло близьким. Це була тернопільська погода. Залишайтесь із ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».